роботи з представниками територіальних громад наголошуємо на тому, що розвиток громади можливий лише в якісній взаємодії. Лише коли керівники громади володіють лідерськими якостями, хочуть змін і залучають до змін як своїх колег, так і усіх громадян тієї чи іншої територіальної громади чи старостинського округу. Чудова ідея запровадити таку сертифікатну програму, такі зустрічі, такі навчання, тому що нам цікаво те, що ми завжди кожен день, аналізуючи чинне законодавство в сфері муніципального права, ми стикаємося з недосконалістю законодавства. І до нас дуже часто звертаються практики, саме хто працює у сфері місцевого самоврядування, а як вирішить ту чи іншу ситуацію. І ми аналізуємо те, що є в теорії, і яким чином це правильно, належним чином трансформувати у муніципальну практику. Я зарядилася позитивною енергією, я розумію, що я в правильному напрямку теж рухаюся, тому що в мене теж дуже хороших є багато ідей, які я хочу реалізовувати теж навіть і в нашій об'єднаній територіальній громаді Острозький і бути корисною для нашої об'єднаної територіальної громади. І природньо я ділилася своїм практичним досвідом і бачила, що дійсно я даю корисну інформацію для представників органів місцевого самоврядування. Підтвердила те, що я вже, як то кажуть, таку інформацію по крупицях збирала сама, то тепер я це все змогла систематизувати і для себе зробити узагальнення і висновки, і підтвердити те, що я, як кажуть, сама собі уявляла, це все підтвердилося і, думаю, тепер є впевненість для того, щоб далі працювати. Дуже чудові люди мене зустріли, навчили, показали, поспілкувались в такій обстановці невимушеній. Мені дуже сподобалось. І всім рекомендую.